Христос Воскрес, Україна! Сьогодні у нас ось такий ось підремонтик. Втратив наш МТЗ правий тапок за допомогою Юрка. Ну то таке, то пусте. Значить, в чому суть відео? Суть відео піде з назви, як ви зрозуміли, будемо робити довантажувач на центрального винта, трактора, як він правильно називається, кому як зручно, покажемо більш детальніше. І треба робити ремонт циліндра, гідравліки, навіски точніше. А як всі МТЗ-заводи знають, що картошка зробила так, щоб відремонтувати циліндр, вам треба зняти праве колесо заднє, зняти бак, сточіть соляру, ясна справа, якщо вона у вас є, і тоді ви знімете цей циліндр. Вся проблема в тому, що дехто на заводі з 50-х років розробки, коли почали випускатися ці трактори, не зробив в правому баку трішечки більше вдавлення, щоб влазив пальчик, щоб він мог вилізти, щоб баки стояли на місці, а він мог вилізти. Ніхто не додумався на 3 літри зменшити правий бак, навіть менше. І тоді спокійненько пальчик вилазив, і не треба було пробити скільки роботи. Ні, ніхто з 50-х років, чи коли в Греції їх почали випускати такими, якими вони є, до сих пір випускає, тільки бабло підняли до них, ціну за них підняли, бог зна скільки разів. Ніхто не додумався це зробити. Нічого страшного. Всі, хто будуть купляти цей трактор, всі будуть дрючитися з тими грьобаними колесами. Циліндр у нас біжить, ну, можна сказати, вже він не нового зразку, але в свій час він був нового зразку ж. Виходить, він не розбирається, як старі сотки. Виходить, там флянчик, 4 болта, не шпильки тут стоять, а там 4 болта і знімається. От з-під кольця ущільничого цього самого циліндра, там почало текти масло, вчора бризкали, і це, мост весь в маслі, потекло, коротше, дебеляче. Може, і не покажу так точно, але масліце пішло дебело. Значить, що по навантажувачу, друзі? Я так зрозумів, зараз можу щось таке, помилитися, можу не зовсім правий бути, але захотіли ж ми поставити стандартний навантажувач для чого? Щоб при чіплянні УПС-ки не знімати крила, бо ми їх знімаємо лише тому, що немає довантажувача механічного, звичайно, не було знову. І оприскувач можна було вирівняти, підняти, заштопорити навіску, і він в одному положенні висить, поки ви його самі не опустите. Бо навіска не тримається, вже треба розподільник міняти, якби це так. Тема технічного характеру, але якщо поставити довантажувач, заштопорив, підняв, заштопорив, крила відрегулював, все супер, все буде працювати як треба. І УПС-ку, як ставить, не треба буде знімати крила. Захотіли ж ми купити по-людськи, думаємо, купимо ці щочки, що сюди вони встановлюються ось так. Получається на оці два отвори, і третім тримається там по центру шпилька така должна бути. Ой, а шпильки немає. Є болт. Але болт, це я так зрозумів, не цей. Шпилька должна бути оце отут по центру екрана, в цьому литті. Ну це я так, бо по каталогу ми подивилися, що отвори довантажувача нижче, ніж кріплення шпильки. А оцей болт, він, виходить, по центру прямо йде оцих вушок. Тобто це не є він. Не вийде. Тому ми взяли... Юр, дай мені це. Щоку дай. З ЮМЕСа зняли щочку. Думали, що підійде, можливо. Ну, ми ж везунчики взагалі. То мало що, може, і підійде. Ну, нам повезло, ну не зовсім. Значить, ось ця щока, що у нас на ЮМЕСі стоїть. Значить, вона отут підходить. Пальчик є тут чи ні? Да. А ну, встав вниз туди, щоб вона стояла. Ось так. А уверх сюди, на півдирочки, ниже треба робити, коротше кажучи, це все діло. Ми зараз це все діло зробимо. І у нас, виходить, оцей третій отвір, самий нижній, нам не потрібен, бо на ЮМЕЗі ми навіть його не використовуємо. А оці два зробимо робочі, оцей і оцей. І у нас, виходить, винт у нас стояв раніше отут нижче, де я великим пальцем показую. І таким чином ми ж не могли зробити вище сказане нормально, без зняття додаткового обладнання з трактора. Після цього, я думаю, все вийде, тому що градуси винта поміняються. Якщо сюди чи сюди, тобто він стане вищий, длинніший і кут буде менший. Що ми робимо? Витягуємо пальчик. У нас є метал товщиною, бозна скільки, я не знаю, візьми цей штангель на собачнику, там на будці, по-моєму, лежить. Ні, та більше, мені кажеться, там. Є ось такий
метал. Ось такий він. Ми от... А що ти сів на нього? Тут от нікого, ось ось він. Яка різниця вниз одинакова? Ну, ось. Скільки там? Більше? Двадцятка. Двадцятка, так, з цими. Двадцятка. А ну, а заводська оця? Оце десятка, по-моєму, так? 14. О, це 14. У нас є 20-й метал. Зараз болгаркою, де треба, а де треба різачком. Зробимо таку штуку. Ось ми, коротше, тут приблизно помітили. Один отвір є, потім сваркою там вирівняємо, якщо що. Плотненько було, це все підгоним. Ось така штука є. Тобто нам оце нижнє не треба буде, оце треба, оце. А тут на пів отвіра вниз. Ну, ми поки що вирізаємо повністю, отак, перший. Підгоним, перевіримо, щоб було соосність, все там. І потім второй блин оцей виріжемо вже по цій заготовці. Тут я вже її намітив, болгаркою зараз все виріжемо і зробимо такий звичайний, примітивний, але робочий довантажувач. Так, робиться робота, камера знімає. Значить, по циліндру була відпущена гаєчка. Скільки вона в рівні стояла, да? Чи ні? Трошки, ну... Чи пару витків? Десь... Два, ну була відпущена загалом. По течі, що було тут, да? Кольце. Тут зрізано кольцо, да? Тут і текло, це по зовнішній частині. Зрізане було це що, типу при установці чи що? Да. Це не то, не, Юр, це, мабуть, поршня. Це... Це... Ну яка різниця? Ну, чорт, знайшов. Ну, ну, вона не видно буде. Ну, ось таке воно, бачите? А, ну трошки зрізали, ну, зрізало, да. Коротше, це ж скільки, рік там, чи півторік, по-моєму, так? Да? В минулому році, по-моєму, робили ж його. Ну, коротше, простило, так і є. Тут нічого серйозно немає, Юра вже затягнув, зараз нормально закліпає, щоб законтрить, коротше кажучи, і все буде нормально. Значить, по цьому, по трактору моста Юрко вимив керхером. Потім обдав бензинчиком, потім ще раз керхером. Повинно бути краще, ніж було раніше. Ну, тим не менш, землі вже тут такої немає. То, ясно, справа, що краще. Значить, що планується по цим щокам? Ну, я думаю, тут покажемо, як вже поставимо, що вийшло, тоді вже, щоб на пальцях не розказувати. По щокам самого довантажувача одну заготовку вже зробили. Її треба буде... підігнати ще сваркою, щоб зробити отвори нормальні, бо ну, слабинка, виходить, отут. Треба з цієї сторони буде сваркою наварити, зменшити отвір. І десь ще, по-моєму, щось таке. Тому що, якби, ну, це ж не лазерна різка, як не крути, по-любому рівненько, супер рівно не виріжеш. Нас цілком влаштовує. Підробимо, підшліфуємо, підгонимо і все буде нормально. Болгаркою я обрізав вже ж контури самі, як бачите, ці рівні. Думав, багато піде дисків, але ну, пішло, от новий ставили і виходить, навіть, он, грубо кажучи, половину тільки з'їло. Нормально. А так от робота різаком йде більш-менш вдало. Підганяємо, болгарочки зачищаємо, там все нормально, як ви. Швидко руч, можна сказати. Буде діло. Основні свої модернізації ми зробили. Значить, вийшла ось така вбивча, сувора конструкція. Так, звісно, не заводське. Так, звісно, отвори далеко не круглі всі, але то все нам по цимбалах, в принципі. Тому що отвори там, де були не... підходящі по діаметру пальців, я сварочкою наварив, щоб плотненько пальчики залазили. Тобто все в основному роботу свою воно буде виконувати, тобто вже виконує. Ми трошки підлаштували, перевірили за кадром, як там, що там. Залишилося добре затягнути ось ці верхні болти, які тримають ці щоки. Значить, конструкція що? Дві щочки по принципу UMZ. Тримається нижній палець, він стоїть заводський, в заводських отворах. Пішло до верхніх отворів, тут у нас болти на, це виходить, які там, на 20, виходить. Ну так, да, болти, по-моєму, 20. Зажати треба добре. Тримає тут, знизу тримає пальчик.
Значить, основна тяга йде на нижній палець. Ми брали за винт, перевіряли. Тобто болти, грубо кажучи, може відсотків 20 ваги будуть на себе приймати кожен. Тому думаємо, що нічого поганого не буде, це точно. Ну, перевіримо на оприскуванні, скажімо так. Крещення пройде. Якщо пройде, тоді все буде нормально точно. Значить, винт розмістили на верхній самий отвір на оприскувачі. Бачите, два отвори зробили. Один трошки нижчий, цей трошки вищий, по куту там, ну, схожі, такі, як на Юмезі, коротше говоря. Отвори не зовсім, звісно, прямо ідентичні, як бачите, але схожі. Значить, прорізали отвори різачком і підправляли вже сварочкою. З цієї сторони, зараз покажу, як воно виглядає. Так. Ось тут так само заштопорено, болт стоїть, ниже пальчик той основний заштопорений, свободний отвір. Значить що, піднімається оприскувач рівно. Що ти там закінчуєш чи ні? Ну, щоб трактор завести, підняти. Оприскувач у нас зараз буде підніматися повністю до упора на штопор заводський. Все? Да, заводь. Піднімай, заштопарю і глуши. На штопор заводський. Чи п'яжди, чи Юр, на переїхати може сразу, ні? Чув? Кажу, переїхати треба, щоб це. Чи ворота закриє? А, ні, ворота не закриє. Завтра? Так, да, сразу туди переїхати. А тут колеса відкидано? Ні. І крила ще треба буде поставити. Ось, повністю підняв, заштопорив, опустив. Оприскувач у нас горизонтально висить, на такій висоті. Як і казав раніше, ну, у нас гідравліка ж не держить, опускається. Так, це, звісно, проблеми наші, треба там, як казав я, розподільник міняти, але, ну, таке, він не біжить, якби, піднімає нормально. Те, що він там опускається. Глуши! Те, що він там опускається, це все пусте. Значить, хай вас не лякає така висота задрання його, якби, догори. Що нам це дає? Нам це дає кращу видимість. Дивись, до речі, диви, тиск буде видно класно тепер. Диви. Датчик прямо... Не знизу, а... Да, не знизу не дивиться. Ось датчик тиску тепер буде у нас добре видно з кабіни. Звісно, і Юрко, якби бачив його, дав, от ми як пробували бризкати, ну то таке. А також буде чітко видно ці всі мірочки. Значить, що у нас ще? Щоб нам можна буде, до нас дійшло трошки пізніше, от, щоб зменшити висоту ще сантиметрів на 10, ми можемо розкрутити оці вертикальні наші розтяжечки, бо вони у нас скручені майже повністю. І ми ще, виходить, навіска зіграє на штопор раніше, і висота прискоча від землі буде меншою. Це кому, якби, може, не подобається. Це якщо хтось захоче зробити щось таке подібне, як ми зробили. Ну, параметри щик я дати не можу, якби. Дивіться візуально, ну, ми робили як на Юмезі, якби, отвори там все. Ну, в принципі, нічого складного немає. Є купа в інтернеті і варіантів, і красивіших варіантів, і акуратніших. Ну, ми так працюємо. Це таке. Значить, він у нас висить отак рівно. Так, крила зараз може здатися, що вони високо висять. Але вони у нас по центру висять, тобто нам ще опускати і опускати. Тим паче, як по характеристикам розпилювачів роса, які у нас стоять, їх як мінімум 60 см над поверхнею землі треба розміщувати. Ну, зараз у нас десь метр з чимось, да? Метр 20 там. Метр 20 десь. Ну, метр 20. Ну, так і що. Ну, он воно, по-любому, воно ще опуститься. На цих, на лижах, на отих. Воно ж іде майже донизу, опускається, ми ніколи ще, туди ще не... Ще плюс, диви, який кардан ровнесенький. Ага, ось по карданам. Ну, ясна справа, тут крестовинки для цього вони і є, але от в такому положенні роботи кардан у нас... А, ну, майже прямий, там буквально... Та ну то... Буквально, ось дивіться, де там світло, дай світло мені. Та що ж таке? А, ну, трохи оприскувач вищий. Чуть-чуть, так, да, чуть-чуть, якби вищий оприскувач. Ну, якщо попрацювати з розтяжками, якщо не сподобається, то буде тоді взагалі однаково. Ну, це взагалі не кут для цих, для крестовин.
як я казав, крила поставить. Для сівалки буде видно, може, чи так буде на цьому шотворі на верхньому, або трошки на нижньому, але 100% я думаю, що вже ми не будемо знімати крила, бо вони не будуть впиратися в сівалку, тому що її кут буде зовсім інший. І, ну, саме положення фізично. На рихлені подивимося. Ну, на рихлені подивимося, да, що буде виходити. Ну, може, в принципі, якщо на Юмазі робить, то тут дозно теж робити. Ну, так, да, на Юмазі робить. Ну, коротше, то таке, практика покаже. Ну, на сьогоднішній день ми добились те, що хотіли. Якби. Ну, Юрко відремонтував циліндр, там поставив, все круто, все нормально. А ми з батьком поки зробили ці щоки, доробили, потім доробили все разом. Тобто все нормально, цілі добилися, класно, нам подобається, рівненько висить, ніякого головняка, я ж кажу. Згоден, це технічна несправність, що опускається гідравліка. Але з іншої сторони, ми дебело розвантажуємо навіску, розвантажуємо циліндр. Повний оприскувач, там чи то тіліпає, чи то ще щось, рве оті кольця, там навантаження на нього. Ну коротше, якби так заштопорили, все воно для чітко того, тримається. Ну так, да, штопор для того там і є. Заправка, ну які проблеми, припідняв, от, розштопорив, опустив, заправився. Підняв, заштопорив і працюй. Тобто, а все нормально. Ні, за крила, хто слідкує добре за каналом, значить, пам'ятаєте, що ми ж як ставили розпилювачі роса від агромодуля. Посилання, до речі, на агромодуль я залишу в описі на ці форсуночки. Ми трошки їх вчора перевіряли, працюють супер, якби. Ну, то вже буде в окремому відео по тематиці. Ми пешку ж там ставили з профіля, його зігнуло. Найшли два кута. Нержавеєчка. Все бомба. Навічно. Навічно, так. Да. Оприскувач згніє, а нержавейка залишиться. Тобто все нормально, все супер, нічого не згибається. Якби вчора бризкало таке не дуже рівне поле, від слова зовсім не дуже рівне. Ну нічого, нічого не одірвало, нічого не поламалося, якби все нормально, відбризкали. Ну то вже буде, я ж кажу, в відео по тематиці бризкання. Значить, все, в принципі, тут все, що хотів, розказав, неначе. Я ж кажу, крила ще поставимо і буде нормальний трактор. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.